Депутати обласної ради, члени бюджетної комісії разом з очільниками відповідних профільних підрозділів адміністрації обговорювали питання, що мають розглядатись на наступній сесії представницького органу. Зокрема, за розпорядженням Кабінету міністрів України Волинській області виділили 40 мільйонів 625 тисяч гривень субвенцій з держбюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку регіону. Відповідно, всі кошти треба, так би мовити, завести в бюджет і передбачити співфінансування. Повинно бути співфінансування в розмірі 3%. Відповідне співфінансування передбачено за рахунок власних резервів головних розпорядників коштів. Ця сума невелика. Відповідні видатки розподілено між департаментом соцзахисту населення, зокрема на утеплення стін обласного геріатричного будинку, управлінням освіти, науки та молоді, а саме мають облаштувати комп'ютерні класи навчальних закладів та спортивні майданчики, та управлінням охорони здоров'я облдержадміністрації. Кошти спрямують на утеплення фасаду та заміну вікон у обласному дитячому протитуберкульозному санаторії у Згоранах. В обговореннях зачепили й тему фінансування програм, що стосуються освіти. Зокрема, мова йшла про шкільні автобуси. Ці 6 одержали за 9, договір заключений за 9, 3 автобуси ще нам не вручили, хоча вони вже ніби готові на автозаводі стоять. Але затримка за виготовленням нового сертифікату, і вони обіцяють їх до нового року вручити. До слова, на початок грудня перевиконання обласного бюджету становить менше 3%. Показник не надто вражаючий. Проте, за даними начальника управління фінансів Ігоря Никитюка, коштів на захищені статті фінансових ресурсів вистачає. Обговорені сьогодні питання для ухвалення власне остаточних рішень будуть винесені на сесію обласної ради, що запланована на 20 грудня. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.